одне з найвеличніших національних свят – День Соборності України. І з цього приводу проходять заходи практично по всім містам нашої України. 22 січня 2019 року Українська Народна Республіка та Західна Українська Народна Республіка об'єдналися і утворили єдину, тобто соборну українську державу. Проголошення акту Злуки увійшло в історію українського народу як свята національної єдності. Цей день став символом об'єднання України. Особливого значення ця історична дата набула після проголошення незалежності України у 1991 році. Тож відзначення Дня Соборності символізує нерозривний зв'язок між усіма поколіннями борців за вільну Україну, демонструючи перед усім світом неподільність української землі і непохитність та монолітність української нації. Сьогодні Україна переживає найважчі часи за всю історію незалежності. Перед нашою державою постали нові виклики. На сході України відстоює територіальну цілісність, свободу і незалежність нашої вітчизни, українські війська та патріоти. І дуже часто ціною власного життя. Ми всі віримо, що територіальна цілісність України скріплена кров'ю тисяч незалежних борців. Її незалежність навіки залишатимуться непорушними. Адже саме в єдності дій та соборності душ ми маємо досягти величної мети – сильної, високорозвиненої, духовної, багатої, вільної, демократичної європейської України. Шановні друзі, шановні южненці, я розумію, що нині тривожно на серці у кожного із нас, кожного южненця, загострилися навіть проблеми багатьох сімей. І тим більше шаную спокій, яким відзначається морально-психологічний клімат нашої южницької громади. Я на цьому акцентую особливу увагу. І за це дякую всім вам, шановні южниці, за поміркованість і витримку. Ми вітаємо і вміємо результативно працювати, досягати успіхів кожен на своєму робочому місці. І нині мусимо це робити з подвоєними зусиллями, потроєною енергією і зібранням в кулак емоцій. Це те, що зараз потрібно для зміцнення і в нашого Южного, і України в цілому. Нехай любов до рідного міста і патріотизм стосовно нашої спільної батьківщини спонукає вас на добрі справи, які примножать славу Южного та принесуть мир і спокій нашій державі. З нагоди свята бажаю всім вам, дорогі южниці, міцного здоров'я, добра, миру, злагоди, глибокої віри у гідне майбутнє нашого міста і України в цілому, єдиної і неподільної держави. Слава Україні! Україна – наш рідний край. Земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими і талановитими людьми. Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди і діди. Ті, хто живе в Україні, і ті, кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово. Запрошую для привітання директора навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола, голову громадської організації «Клуб творчої інтелігенції» Тараса Прокопечка. Христос все рождає! Дорогі друзі, 22 січня є величним днем в календарі держави.